Слава Ісусу Христу! Вітаємо вас, дорогі брати і сестри, в програмі «Пошта отця Лаврентія». Дякуємо, що ви до нас надсилаєте листи, запитання. Заохочуємо вас до наступних нових запитань. І сьогодні зачитуємо одне з них. Слава Ісусу Христу! Моя сестра одружилася з чоловіком-мусульманином. Зараз він хоче перейти до католицької віри. Що для цього треба зробити? Дякую вам за це запитання. І перш за все хочу сказати, що само бажання, яке в нього появилось, це вже є перший крок до того, щоб він прийняв Христа, християнську віру. Віра – це є дар Божий. Цього не можна купити в аптеці, десь вичитати в книжці, купити в магазині, взяти від когось. Ми не можемо сказати: брате, сестро, дай мені трошечки своєї віри. Віра – це є щось моє, дане мені від Бога. Це є подарунок від Бога. Це Божа благодать. Якщо Господь вже промовив до серця цієї людини, і ця людина хоче признати Ісуса Христа за Господа, за Бога, то насправді це вже є перший крок. Наступний крок – це просто потрібно підійти до священника, сказати про це, і щоб ця людина могла в спільноті церкви визнати свою віру, підтвердити те, що він повірив в Ісуса Христа. Очевидно, для цього церква теж має певен обряд втаємничення у віру християнську. І цей обряд, він є тільки видимим знаком вже того, що людина в своєму серці переконалась, можна сказати, теж переконалась в Богові, тому що Ісус Христос є Богом. Мусульмани цього не признають. Якщо ця людина признала це, якщо ця людина приймає Ісуса Христа за Господа Бога, то насправді для цілої церкви, для цілої спільноти даної, наприклад, парафії, це також є відновлення їхньої віри. І скажімо так, що чоловікові вашої сестри потрібно сказати, що він теж причиниться до відновлення віри всіх парафіян, які будуть бачити, як він цю віру буде визнавати, як він буде мати обряд втаємничення. Тому що це теж є благодать для інших всіх нас, християн, які це можуть бачити. Отож, перший крок – це його бажання. Другий крок – це потрібно підійти до священника і попросити про такий духовний супровід в цій справі, поки, відомо, це пройде через настоятеля парафії, через єпископа, тому що теж потрібно єпископу місця даної єпархії, дієцезії, сказати про це. І він своїм патронатом, своїм авторитетом послуги єпископства, він теж супроводжує цю людину у визнанні віри, очевидно, через своїх священників, через настоятеля чи іншого священника в парафії. Тому теж дякуємо Богові за таких людей, які приймають Ісуса Христа за того, ким Він насправді є. Бо Ісус є Богом. Він не стає Богом тоді, коли ми Його признаємо. Але Він є завжди Богом. Це для нас. Є щось нове, є щось початкове в нашому житті. Є насправді великою Божою благодаттю. І тому хочемо помолитися зараз через Пресвяту Діву Марію, яка принесла нам у цей світ Божого Сина, яка Його прийняла своїм серцем, яка Його народила, виховала для нас. І ми сьогодні, християни, завдячуємо Марії те, що ми можемо бачити Ісуса, хоча ми самі особисто цього не бачимо, але бачили люди, серед яких жив Ісус Христос, і можемо досвідчувати Бога через те, що Він до нас промовляє, що Ісус приходить до нас в святому причасті і приходить через дар віри, так як, власне, до цього чоловіка або теж до багатьох інших людей. Тому за цих людей спільно помолімося через Пресвяту Діву Марію про дар міцної віри, палкої любові для них, щоб їхня надія на отримання церквою дозволу стати правдивим християнином могла здійснитися, і вони якнайшвидше могли визнавати Ісуса Христа в спільноті церкви. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона твого, Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Дякуємо, брати і сестри, що ви є з нами. Надсилайте ваші запитання на пошту, яку ви бачите на ваших екранах. Тішимося, що ви є з нами. Дякуємо вам за це. Чекаємо на наступні наші зустрічі і бажаємо вам Божого благословення. Нехай вас Господь щедро благословить і обдарує потрібними благодаттями. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Залишайтеся і тривайте в мирі Господньому. На все вам добре.